В Одесі відбувся форум соціально-відповідального бізнесу. Молодша ліга, діти роком від 7 до 14 років представили свої проекти – бізнес та соціальної спрямованості. Ось вже 12 років форум стартапів організовує Європейська асоціація розвитку бізнесу, керівництво якої переконано, сьогоднішні ініціативи дітей вже завтра стануть цілком реальними бізнесами. Підтримка молодого покоління та надання їм грантів на реалізацію ідей – це інвестиції у майбутнє. Одеса завжди славилась традицією соціально-відповідального підприємництва, яку потрібно продовжувати і надалі. И очень интересно будет увидеть, как сегодняшняя молодежь вообще воспринимает мир. Какие проекты для них наиболее приемлемы, наиболее интересны и наиболее эффективны. А мы, как опытные предприниматели, уже будем их оценивать из позиции выдачи им грантов, из позиции поддержки дальнейшей работы по реализации их стартапов. Чем он отличается от обычного Powerbank? Команда PowerPro представить концепцію створення портативного джерела енергії. Діти впевнені, журі оцінить актуальність їхнього проекту. PowerPro – це портативний істочник енергії. Його можна з собою носити. Зараз просто дуже актуально все, що зв'язано там з електричеством. Вже традиційно почесне журі – це підприємці та керівники компаній. Вони самі колись починали зі стартапів, тому інтерес до проєктів дітей не приховують. Вважають, їх ідеї відповідають потребам часу, тому готові підтримати та допомогти у реалізації дитячих проєктів. У цьому наше майбутнє, до якого варто дослухатись. Це форум для майбутнього покоління. В это кризисное время, это не только кризис, это не только испытание, но это и возможности. Я думаю, что вот эти вот молодые люди, которых мы уже сегодня услышали и которых будем еще слышать, это наше будущее однозначно. Будущее Одессы, будущее региона, будущее страны в целом. Я думаю, что сегодняшний день для многих из вас станет одним из первых шагов. И я очень хочу, чтобы вы запомнили этот день, потому что когда-то пройдет много лет, и вы вспомните, как вы стояли здесь, как вы презентовали свои первые проекты и как вы получали свои первые победы. На питання, як строго журі оцінює проекти дітей, вони відповідають, що є певні вимоги та критерії. Але при цьому вони не забувають, що перед ними молодша ліга. Вже під час самого форуму дорослі приємно дивуються підготовці дітей та радіють їхнім знанням в області бізнес-проєктування, їх вмінню захищати проекти та тим, як діти намагаються піклуватись про своїх однолітків. Як, наприклад, команда Kids for Kids – «Діти дітям», що презентувала інтернет-магазин для підлітків. Це інтернет-магазин, де ми продаємо ексклюзивну розвиваючу настольну гру. Це бізнес-проект для дітей, щоб вони не сиділи за комп'ютером цілими днями і розвивались научно. Там будуть питання математичні і історичні. Бізнес з 7 років – так лунає тема цьогорічного форуму стартапів. Не випадково. Ось вже не одне покоління нових підприємців виростила бізнес-школа «Мінібос». А форум соціально-відповідального бізнесу для багатьох з них став стартовим майданчиком, першим кроком на шляху до власного успіху. Форум називається «Форум соціальної відповідальності бізнесу». Це значить, що є соціально відповідальні компанії, соціально відповідальні бізнеси, які зарабатывают деньги не только для себя, но и для общества. Они делятся своей прибылью, чтобы дать гранты, первые капиталы этим юным дарованиям. Что если у ребенка есть в детстве поддержка, если у него выросли крылья, он поверил в себя, что он может, и еще и объяснили ему технологию, как это делается поэтапно, и это несложно, если все с детства 7 лет, они все это усваивают один за другим этапом. Тогда, конечно, они вырастают сильными, крепкими, чесними предпринимателями, які способні на многое. Що здатні йти до перемоги, доводять 10-річні дівчата із команди «Фешн-аксесуари». Мода на прикраси ручної роботи захоплює сьогодні багатьох дівчат їхнього віку. Але далеко не всі з них здатні організувати на цьому бізнес, створити команду та захищати свій проєкт перед дорослими. Можна сказати, що це
что-то между бизнесом и социальным проектом. Также я думаю, что мы удивим всех именно нашей настойчивостью тем, что мы никогда не отступим. Серед журі і партнери «Мінібос», які нещодавно спільно зі школою організували спеціальні банківські картки, куди дітям перечислятимуть їхні перші гранти. Ми підтримуємо во всіх починаннях школу «Мінібос», від карточок з індивідуальним дизайном, які ми ізготовляли спеціально на заказ для цієї школи, для всіх учащихся школи, і «Мінібос», і «Бігбос», і також якісь наші спонсорські можливості в виді грантів, тих проєктів, які нам подобались. Це молода креативна команда Sky Fashion. Чудова презентація, власноруч намальовані ескізи дизайнерського одягу. Продумана концепція та навідмінно прорахована фінансова частина проєкту. І все це діти зробили самостійно. Що ви будете робити, коли ви станете настоящими підприємцями? Який ваш наступний шаг, коли ви пошиєте плаття, продадите, і що буде далі? Ми зробимо новий бізнес. Я первый раз присутствовала на таком мероприятии. Я не ожидала, что дети такие талантливые. Маленькие девочки, которые уже делают такие вещи. Ну, просто я не зря спросила у некоторых, что это идеи ваши или вам помогали родители, или идеи именно родителей. Ну, что мне девочки сказали? Ну, в основном, конечно, это делали мы, но с родителями советовались. Ну, честно, я как-то, у меня выросли дети, и я как-то была... очень удивлена и мне очень понравилось. Обручи являются основным направлением нашей деятельности. Также мы делаем красивые браслеты и серьги под вечернее платье. Наш проект называется Fashion Accessorize. Цель нашего проекта – продать как можно больше аксессуаров. Хотим доказать, что наш проект может осуществиться, и он лучше всех. Мы сами все придумали, мы сами делали все, считали тоже сами. Это очень важно, то, что вот такие форумы происходят, потому что это воспитание нового человека. Это то наше будущее, которое будет, я думаю, стоять на пути к потрясающему расцвету Украины. И поэтому... мені дуже завжди приємно тут бувати. Загалом на форумі представлено 13 команд. Проект команди «Міні Смайл» продає веселі іграшки. Інтернет-магазин веселих товарів. Команда «Енергія» представила чайний будиночок для школярів. На учебу ходить дуже багато енергії. Тому ми вирішили робити і продавати енергічний вітамінний чай. Учасники страйку доводять конкурентоздатність свого проекту з продажем футболок із логотипами. Ми представляємо дизайнерські футболки, і це ваш дизайн. Маленькі лісні ельфи представили ідею створення гри «Мегаферма». Доставка буде по всій Україні. Один диск стоїть 80 гривень. Креативна команда під назвою «Нет потерям» розробила новаторську ідею – створити чехол для телефону з функцією гаманця. Наш товар зменшує кількість точок уваги, економить ваше час і також зменшує чувство сіяності. И сегодня я представлю вам свой новый пакет, который, возможно, в дальнейшем изменит историю Одессы. Достойно захистили свої проекти і засновники ідеї зі створення 3D-обоїв та автори проекту про нові пакунки із зображенням Одеси. У нас є види полей, гор, космосу і різних достопримечательностей міра. В будь-якому випадку існують права на фотографії, які використовуються, якщо фотографія зроблена Это фотографию я сделал сам. А команда Boss Money представила настольную игру для однолетков. Туда входит прибыль, налоги и списки. Мы хотим грант в размере 3500 гривен. Мы делаем предпринимательский проект. Особенность этой игры в том, что мы делаем дети детям. И мы учитываем все тонкости детского вкуса, что им интересно, а что нет. Проект единственный, как бы это... Никто еще не делал монополии дети детям.
Я хочу поблагодарить школу имени Бо за то, что я наблюдаю, какие изменения я наблюдаю в наших детях, что было 4 года назад и как дети за это время выросли. Я хочу поблагодарить меценатов, которые оказывают помощь детям, за организацию таких мероприятий, в котором дети чувствуют, что они востребованы и что они могут добиться в этой жизни очень больших результатов. Наприкінці форуму соціально-відповідального бізнесу члени журі підводять підсумки. Серед молодих команд визначаються фаворити. Найбільш вдалі проекти заохочуються дорослими підприємцями. Сертифікат, той грант, який ви просили, і він буде зачислений на вашу карточку «Мінібос». Пакет також буде допомагати вам в продвиженні вашого бізнесу. Але усі учасники не залишаються без теплих слів на пуття та підтримки – грантової та організаційної. Дітям допоможуть у реалізації їхніх ініціатив. А це найголовніше. Це соціальне підприємництво. Правильно рекламируєте те, що вмієте виробляти. Тобто самі носите те, що виробляєте. Це один із залогів успіху. Це вам. Згодом їх ідеї будуть представлені на всеукраїнському чемпіонаті з підприємництва серед школярів.